лютого – Міжнародний день рідної мови. У жовтні 1999 року на зоосесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запропоновано Міжнародний день рідної мови. За рішенням ЮНЕСКО, 21 лютого всі народи Землі відзначають Міжнародний день рідної мови. В Україні цей день започаткували з 2002 року. У нашій школі є представники різних мов, і вони зараз привітаються з вами. Баринцис. Доброго дня. Доброго утро. З вами привіталися вірменською, болгарською та українською мовами. Рідна мова. Веселі лезу. Язик. Ойчисте. Родний язик. Родний язик. Родний язик. Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі.